Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З приводу Придністров'я, мої відповіді на питання, які зараз дискутуються в Фейсбук, відповідає політолог-аналітик Богдан Буткевич. Чи можна взагалі чіпати цей російський лімітроф? Вважаю, що будь-які гібридні дії, які послаблюють ворога, нам в плюс. І обов'язково мають робитися всюди, де є така можливість, тобто якщо цю незаконно захоплену Росією територію. Перетворити на ще одну проблему для Кремля – то це супер. А що робити, якщо туди чи звідти спробують перекинути війська? Потрібно збивати будь-який російський літак, який спробує зайти у повітряний простір України, щоб сісти в Тирасполі. А по-іншому туди зараз зайти просто неможливо. Понад те, я би на місці України повністю перекрив будь-яке сполучення з Придністров'ям. Чи потрібно відповісти жорстко із усіх стволів, якщо буде спроба обстрілу чи проникнення на нашу територію? Однозначно, обстріляють, то треба так обстріляти, щоб потім не було з чого з того боку стріляти взагалі. Тобто знищити воєнні об'єкти у досягненні нашої артилерії та авіації. А вони там можуть бути досягнені всюди. Чи варто атакувати сухопутними військами територію Придністров'я? А оце більш складне питання. З одного боку, Україна цілком у своєму праві сказати, що враховуючи війну з Рашкою, ми маємо право наносити удари по російських військах, які несуть пряму загрозу нам. Надто ж, якщо звідти буде спроба вдарити по нашій території. Плюс це можливість захопити в полон російських солдатів, яких потім можна поміняти на наших. Якщо офіційний Кишинів проти, то ми не маємо права цього робити, щоб не перетворитися на агресора самим. Нам скільки завгодно може бути огидною боягузлива політика Молдови, але Придністров'я – це їх територія. І ми не можемо без їх дозволу нічого робити, і навряд чи цей дозвіл буде. Якщо поліземо без цього, рашисти отримують чудовий і могутній козир проти нас, за який одразу вкопляться всі можливі німці, австрійці, угорці та інші союзники Кремляді, щоб розбити проукраїнську єдність і допомогу нам. Ну і для атаки цього анклаву було б непогано ще розуміти позицію Румунії, яка відіграє важливу роль в цьому регіоні і є членом НАТО. Якщо вона проти, то ситуація стає ще більш заплутаною. Тому мій висновок – пильнувати треба, відповідати жорстко до жорстокості на обстріли чи провокації треба, не пропускати туди й мишу – треба. Першим йти не можна, резюмує експерт. В свою чергу блогер Злоя Дісід пише наступне, далі мовою оригіналу. Наносить ракетний удар по мосту в Затоке целесообразно только в том случае, если планируется десантная операция в Одесской области, в районе Белгород-Днестровского, Килийского, либо Татар-Бунарского района. Но вот в том-то и дело, что подобного рода операция невозможна в нынешних условиях. Дело в том, что сейчас десантная компонента ЧФ ВМФ РФ сокращена в два раза. В Бердянске был уничтожен БДК проекта 1171 «Саратов» и повреждены два БДК проекта 775, требующие ремонта и не способные сейчас выполнять свои функциональные задачи. Десантная компонента ЧФ ВМФ РФ сократилась с 6 кораблей до 3. Да, они способны обеспечить единовременную высадку десанта численностью до 1000 человек, но ракетный крейсер «Москва» показал, что у Украины есть туз в рукаве под названием ПКРК «Нептун». И если на Москву ПКРК «Нептун» необходимо было произвести два залпа Р-360, то на вышеупомянутые БДК достаточно по одному. Фактически удар по мосту, который 24 февраля должен был бы стать сигналом опасности, а неизбежной высадке десанта сейчас 26 апреля выглядит конвульсией с целью оказания давления на область. Особенно в контексте пропагандистского цирка, устроенного в ПМР. Мангуст продолжает бросаться в конвульсиях, бедолага так скоро пеной зайдет от своих припадков. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.